4 вересня близько 20-ї у мікрорайоні Поділля водій BMW X5 не розминувся з мотоциклістом. Попередньо встановлено, що 46-річний водій кросовера, виїжджаючи з двору на вулицю Зодчих, не надав перевагу у русі мотоциклісту Кавасакі та допустив зіткнення із транспортним засобом. На місце аварії прибули медики, але їм залишилось лише констатувати смерть 31-річного мотоцикліста. Поліцейські встановлюють причини аварії. Слідчими призначений ряд експертиз, тривають слідчі оперативні дії, які допоможуть встановити остаточну причину автопригоди. Слідчим управлінням відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 256 це дорожньо-транспортна пригода, яка загинула людина. Санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі строком до 8 років.